还挺沉的。这就是我跟你说吧，真相的力量。这是标志是吧？对对对。顿涅时刻的标志是吧？对对对。哇，你看那儿，硝烟弥漫。哇，这炮！哇，这是炸弹炸的，看到了吗？这个尼古拉耶夫是做什么？Вы с какой целью поедете, Николай? На похороны. Военный погиб. 军人呢？是您的朋友还是亲戚？ Друг. Это мой друг с 2014 года. 他是怎么这个牺牲的？ Было наступление на них и на их позиции, и он погиб. Погибло еще с ним 2 человека. 哦，就在这个尼古拉耶夫吗？ Славянск. Славянск. Донецкая область. Часть его в Николаеве. Он сам с Херсона, с оккупированной территории. Херсон оккупирован Россией, его там невозможно похоронить. Не может никто выехать, кроме жены. Жена была за границей, и она приехала. Родители выехать не могут из-за того, что все время обстрелы идут с российской стороны. Валентин зовут. Валентин. 多大岁数？ Сколько ему лет? 30 лет будет вам. Вот в сентябре должно быть. 那有孩子吗？ Есть у него сын 1 класс. По-моему, 1 класс пошел. Сейчас жена расскажет. 那儿子知道一定是很悲伤的一件事情。 Ему сыну, конечно, очень грустно. Да. 葬礼就在今天吗？ Именно сегодня, да? 几点钟开始？ Во сколько? В 11. 那个葬礼有没有可能让我们拍一下？ Я могу только спросить у его жены разрешение. Я спрошу 他 сейчас. 说他可以现在给他打个电话问一问。好的，谢谢。站前并不是一个特别。啊，你过来。 Нашего класса. 可以，太好了。那你没有想过这个旅程其实是很危险的，因为尼古拉耶夫现在每天都在轰炸嘛。Нет, а мы ездим все время на фронт, мы помогаем, мы так и познакомились с ним, поэтому нет, не думаю.
Да. Какие? Ну, наверное, вот такие. Нам просто черная лента. 那它是一个部队的吗？是他是战友吗？ Мы еще в 14 15 Валика是一个什么样的人？ Валь, какой человек, не знаете? Хороший человек. Воин был. Потому что я его знаю, знаю с хорошей стороны. С плохой стороны за ним ничего не замечалось. Ну все мы, да. Мы все служили вместе. 听到这个消息的时候，什么反应？ Да, без комментариев. «你们是从什么地方过来的？ Родське село Благодатне, Херсонська область. Ну, яке може бути настроєння, коли знаєш, що хороший знайомий, хороший друг і хороший парень, да? Він світлий був чоловік, коли погибає, ніякого настроєння немає. Жалко хлопців. Осталася сім'я, остався дитина. Світлий, добрий, відзивчивий. Про нього, я думаю, ніхто нічого поганого не скаже. Настоящий герой України, який в 2014 році воював на Донецьк, Луганськ. І як почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, через 2 дні приїхав з Польщі на територію України, захищав територіальну цілісність України. Вони йшли разом колоною, мій чоловік і своїм побратимом. Вони підбили цей окоп, який був захвачений русскими. Вони його відбили і вже зачистили його. І потім вони просто не учли, що рядом є ще один окоп. І з того окопу почали стріляти з міномета. І просто це було секунди. Приймати рішення, ростити своїх дітей, виховувати доброму християнському мирному місці, патріотами своєї землі, нації, своєї культури. Коли знаходяться вороги, які не хочуть, щоб так було. Тому доходиться час від часу знову на землю. Around 5 kilometers to the front line. Village Bilazirka and Pervomayska maybe. 1 month ago, every day more
100 shillings in one day. We have 300 shillings in one day in one village. It's so many. It's crazy. Мы должны объезжать участок дороги, потому что если ехать прямо, там разрушен железнодорожный мост, вот, и мы не проедем. Вот, поэтому мы сейчас будем объезжать эту дорогу. Front line this way, but like 20 kilometers we must go this way. It's Bilozirka. It's village we occupate 2 weeks in March, middle of March, and 27 March the Russian soldiers go away. And some people come back to this village, but not so perfect. Sometimes shelling, but not like 1 month ago. 1 month ago, 100 shelling in a day, 300 shelling in one day in this village. Right, it's a school. We can stay. Right, it's welcome, Ukrainian language, welcome. Really? Welcome to school. This room, Russian robbery, yeah, with the computers and televisors, you know, printers. Russians. You know, it's television, projector, no projector, it's correct word, projector. It's been this of what? Yeah. The danger, yeah. I heard it. Television, you know, crazy guys. Fucking terrorists. I'm staying here, and him too here. But this is in May, and this is very dangerous zone in May. Okay. And you see in my telephone, we stay here and 4 shells in the pool, and all it's amazing. This is 装子弹的，装子弹的那个夹子。Children gonna to the West Ukraine safety, because much safety. That's really dangerous. Yeah, so. Ще молимось за упокій душі усопшеного представлено, невинно вбиєного героя України, воїна Валентина, і щоб проститися йому всякому прогрішенню, вольному і невольному. Господи, помилуй,
помилуй, Господи, помилуй. Упокой душу усопши раба Божого, новоприставленого, невинно убієнного героя Валентина воїна, на місці світлому, поки на місці квітучого, на місці спокійного, звідки текло поле спочатку зірвання, і всі пророчення вчиненим словом, бо ділом помислом, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила, не зрішила, ти бо єдиний. Доброго дня, можете представитися, як вас звати? Мене звати Тетяна Вікторівна. 30 вчора стукнула. Ні, я не працювала. Ну, взагалі на фермі працювала. А чому ви вирішили залишитись тут, а не поїхати? А куди мені виїжджати? Який смисл? В Казанку їхати я не захотіла якось туди. Там моя родина, а тут мене Тральчева, тут я залишилася. Ну, я живу на квартирі, в мене сарай згорів. Да, у мого брата попав снаряд у кухню, потім в мене тут у селі в нас бабушку на часті розірвала. Чи не боїтесь ви жити тут? Якось вже привикла, ну боїмося. Rocket. Ага. You see. It's a baby house. It's like 2 days ago. 2 days ago. Really? It's a rocket. Rocket gonna to the Vinnytsia, to the Lviv. Not shelling, you know, artillery. Це, звичайно, що моя улюблена країна, а за нами наблюдають. Провести нашого побратима, чоловіка, батька, сина, товариша, друга, нашого героя Валентина Ганущака. Не вагаючи перший із свого селища на Херсонщині пішов захищати на Донбас нас, мене, кожного із нас. Він вижив. Здається, трішки настало спокійніше життя, хоча там спокою ніколи не було. Він звільнився із лав Збройних сил. Він почав творити сім'ю. Він хотів заробити кошти, щоб утримувати сім'ю. Але ворог не зупинився. Ворог знову напав. І він, маючи добру працю, будучи за кордоном, почув звістку, що ворог знову перейшов межі, залишив все. Приїхав додому, обняв дружину, поцілував свого синочка і взяв знову до рук зброю, одягнув доблесті військового української армії і пішов захищати нашу землю. Разом з вами наша місія ще йти мандрівкою того життя. Мандрувати, захищати, не заплюмувати світлої пам'яті Валентина і тих, що є тут, поряд з нами вже, але вони мовчать. Тільки рушники на хрестах сьогодні махаються, говорячи про них,
Хлопці, дякую, стійте мужно, всі як один, не здайте ні міліметра нашої землі. І Валентин таким був. What can you tell us about the situation of the city in the region? Do you know people stayed and left? About half of the population of the region has left. Everybody got weapons. Everybody was doing what they can. Some of them have children, like military forces. Some of them 120%, and we have here less than 50%. We moved in the region, inside the region. Доброго дня, місто України. Доброго дня. 8.47, 8.50 даже. Я в дороге был, когда ударила ракета. Ну, я уверен, что это так, потому что это была ракета «Калибр», высокоточная, дорогая, и она залетела в окно моего кабинета. 那你怕吗？ Нет, что? Не, все боятся, но не очень. В восточной философии есть такой прием. Для того, чтобы не бояться, надо с этим смириться, что ты уже умер. Добрий день, мы из Украины. Там чуть позже выйду я по ситуации с нашим ОГА. Что хочу попросить? Мы сейчас восстанавливаем... Добрый вечер, мы из Украины. Доброго вечора, ми з України. Доброго дня, мы из Украины. Доброго ранку, ми з України. Доброе утро, мы с Украины. Не такое доброе, но разбираемся, спасаем. Мудаки редкие. Это ужас. Дождались, пока выйдут люди на работу, ударили в жилое здание. А я проспал. Но повезло. Сейчас. 我们今天来的路上的时候，看到那有人打电话，电话里头的铃声就是用你的一段话，就是说晚安，我来自乌克兰，是吧？你当时为什么要跟市民说这句话？ Мы так здоровались с военными и с ребятами спецподразделения, с которыми были в первые дни. Это помогает объединяться с точки зрения патриотизма. Самая большая проблема то, что умирают люди каждый день. Вторая проблема – это вооружение и припасы для того, чтобы мы могли освободить территорию всей Украины. Я не думаю, мы как украинская армия на своей земле будем отстаивать свою территорию. Как бы мы же не выбираем, то есть вопрос стоит в другом. Бороться или сдаться. Вот. Остальное это уже инструменты, какие у нас есть. Больше армия, меньше армия. То есть решение бороться или сдаться. Решение бороться. За наш добробут, за наш мир. І щоб вороги, які напали на нашу землю, усвідомили свою страшенну помилку. Щоб вони навернулися, покаялися і залишили нашу землю ще живими, повернувшись до своїх домівок. Ми відбудуємо нашу Україну, ми відбудуємо наші оселі, але ми вже не повернемо наших синів і дочок. Тому їм велика і світла пам'ять. Сьогодні прощається із своєю дружиною, яка є заплакана, стривожена серцем і приїхала з безпечного місця, бо так чоловік постарався. Щоб воювати спокійно, треба, щоб родина була в безпеці. І він дійсно воював.
Але та звістка, що немає чоловіка, заставила сьогодні дружину приїхати сюди. Прощай, моя мила, прощай, моя кохана, прощай, моя дорога. Ми так мало разом прожили. Я від щирого серця сьогодні обнімаю тебе руками і словами священника. Але моє тіло мовчить. Люби нашого сина, нехай виховує його патріотом, сильним героєм нашої України. Будь мужньою, будь сильною, а я з неба буду наглядати і дбати про вас. Прощай навіки, і нехай Господь береже тебе. Дякую тобі за все, що ти зробила. Дякую за твою підтримку, за твоє розуміння, за твою любов, за твою жертовність. Дякую, що ти стала моєю дружиною і матір'ю нашого сина. Хай Господь береже тебе. Прощається сьогодні Валентин із своїм сином. Одним єдиним, а в нього могло бути і більше. Прощай, мій синочку, мій легень, мій леве, будь сильний. Батька вже немає з тобою. Але з неба буду любити, підтримувати тебе. Будь мужним і бережи нашу маму. Прощається із своїми батьками, прощається із батьками дружини, прощається із братами, сестрами, з друзями, прощається із вами, побратими. Прощається із вами, герої, з тими, з якими стояли під кулями, під гранатометами, з тими, якими ділили останній кусок хліба, останню пляшку води випивали, з тими, де лежали разом під бомбоскиданням. Ви залишаєтеся жити. Я більше не повернусь з вами там, на передову. Будьте мужніми, всі як один, бо перемога буде за нами. Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Хто має бажання, може кинути грудку землі. А також, якщо буде такий час і захочете перехоронити тіло на його рідну землю, його рідне село, то треба покликати священника, щоб розпечатати цей гріб і перевезли, щоб захоронити його на місці захоронення. А сьогодні нехай спочиває з миром. Слава Ісусу Христу! Думаю, як наша Україна переможе, ми його відвеземо додому. Я зараз їду, в мене син у Польщі. Я зараз, мені сказали, документи всі поможуть зробити. Я зараз їду на Одесу, їду до сина у Польщу.
Так, я його підготувала, я сказала, що подзвонили з України, що папа на війні, можливо, або погиб, або попав в госпіталь. Ну я вже приїду, скажу тобі точно, чи він погиб, чи його немає. Не було асоціації в дитини перед своїм днем народження, що він потеряв батька, щоб не асоціювалося з його днем народження. Тільки це встановлювали, не сказати одразу, що його немає, а сказати вже після дня народження. Ну так, він 18 числа погиб, а 24-го день народження.想想那天我们在那个圣索菲亚教堂看那个葬礼，想想并不是每个牺牲的战士都有那种机会，在那么荣耀的地方举办一场葬礼。你看今天这个葬礼，看起来就非常简单，是吧？甚至有点简陋。这个国家每天都有军人在牺牲。